Вітаю! Мене звати Анатолій, я консультант з продажу автомобілів Volvo на Wiener Automotive. Сьогодні я вам розповім про системи безпеки на автомобілях Volvo на прикладі нашого кросоверу XC60. Volvo – надзвичайні автомобілі, які роблять наше життя легшим, комфортнішим та безпечнішим. Компанія Volvo Cars як лідер у галузі безпеки запровадила такі інновації, як перший у своєму роді трьохточковий ремінь безпеки, автокрісло для дітей та систему захисту від бокового удару СІПС, яка допомогла зберегти велику кількість життів. Надміцна боровмісна сталь, одна з найміцніших сортів сталі, створює жорсткий захисний каркас навколо водія і пасажирів, а зони деформації спереду та ззаду пом'якшують удар від зіткнення, розподіляючи енергію. Давайте розглянемо ключові функції з безпеки, які присутні у кожній, навіть базовій комплектації Volvo. Інноваційне рішення City Safety за допомогою радара і камери виявляє потенційну небезпеку і допомагає її уникнути. Функція попередження з'їзду з дороги – це стандартна для моделі XC60 функція безпеки, яка допомагає знизити вірогідність випадкового з'їзду з дороги на швидкості 65-140 км на годину. Функція моніторингу поведінки водія. Функція розпізнавання дорожніх знаків. Система контролю сліпих зон БЛІЗ допомагає безпечно та впевнено перестроїтись в праву чи ліву сусідню смугу. XC60 пропонується з камерою з кутом огляду 360 градусів, що допомагає припаркуватися без зайвих зусиль. Запрошую вас на тест-драйв Volvo XC60 до Wiener Automotive.